Господь дарував нам цей день, слава нашому Господу. Брати, ви на мене не обіжаєтеся, що ви так терпіте, любите цього служителя, який вас там із балкону трошки попросив. Я побачив, що ви послушні люди. Декому не так просто це робити. Спочатку в вашому серці щось відбулося, правда? Ти що? Що тут розкомандувався? Нам тут зручно, ми не зайняли місця. Ти посягаєш на нашу свободу. Ти починаєш розуміти, але є певні моменти. Так само, я думаю, що незручно почували соборно, я перед вами вибачаюся, але ви гарно в найкращі місця для вас попали. Хоча запізнилися. Не запізнюйтеся на зібрання. Ви знаєте, що дуже важливо, знаєте, Бог працює щось з нами. І коли ми в церкву приходимо, коли в Дім Божий приходимо, це певна і особлива праця Духа Святого над нами. Господь працює над нами скрізь. Але я вам хочу сказати, найкраще і найпотужніше Бог працює тут, в церкві, коли люди приходять на спільне служіння. І, ну, навіть, я не знаю, ну, так, відступлю трошки, ви нагадайте, де я, на чому я зупинився. Скажіть, хто любить дивитися фільми? Хто фільми любить дивитися? За це вас колись взяли на замічання, був величив в церкві. Скажіть, скільки часу або скільки раз, якщо ви дивитеся і любите фільми, любіть читати Боже Слово і ходити до церкви, це краще. Зразу говорю. Але тому що фільми, вони якраз і формують дещо в нас. Якщо ми вміємо розділити, то ще, знаєте, десь можемо соприкасатися. Але скажіть, хто на підряд, якщо ви любите фільми дивитися, хто дивився раза 20 один і той же самий фільм в один місяць або за два місяці? 20 разів хто дивився? Скільки можна дивитися якийсь фільм? Тут так складно це. Фільми випускаються, я думаю, так, мільйони бюджет для того, щоб створити фільм. І життя цього фільму для людей це раптом два рази подивитися може людина за все своє життя. Ну, три рази, якщо забуде через років 20. І все. А мільйони грошей витрачені для того, щоб зразу зібрати за один перегляд ці мільйони і забути за нього. Це така індустрія. Але я вам хочу сказати, що я в церкві переважно провожу час. Ну, по своїх обов'язках я три рази на день в неділю на зібранні. Потім серед будня, я вам хочу сказати, ніколи і ні разу я повтору не чув. Щоб просто одне те саме зібрання було б одинакове. Тобто я можу бути на зібраннях постійно. Вони не скучні, не надоїдають. Потім, коли я хочу почути голос Божий, то я його почую, я шукаю, що Бог буде мені говорити. І скажіть, буде мені це набридати, або буде важким, коли я завжди хочу чути голос Божий, або те, що Бог буде говорити? Чи це буде завжди цікавим, це завжди буде приємним, це завжди буде новим, це завжди буде збудовуючим? Я думаю, що так. Я думаю, що так. І сьогодні в нас тема, або так, більш ввечері я хотів би зачепити, що брати, я не знаю, вони не зговорилися, але більше говорили про складову віри, що віра складається десь із двох частин, про які сьогодні говорили, про двох складових. Яка? Це перше, що? Вірність, друге? Чи перше довіра, а потім вірність? І про це брати говорили. І я хотів сьогодні говорити проповідь на тему, якраз брат Андрій Дежнюк, він говорив про Ізраїля, і в його були вивчення Божого Слова у нас по п'ятницях, про Ізраїля, про вихід його із Єгипту. І в мене було якраз про цій книзі про Ізраїля чотири таких моменти, як Господь до них говорив. І як ми сьогодні можемо до себе спроєктувати? Як ми сьогодні можемо взяти для себе? І мені не вдасться сьогодні проповідувати, тому що вже 8 годин. Але я хотів би просто сказати про те, що я хотів би проповідувати. Я хотів би, щоб ви могли подумати. Тому що сьогодні зачепили момент такий, що Господь тих віруючих людей, які проявляють довір'я і вірність, Він може бачити скрізь, Він може чути скрізь, Він хоче їх благословляти скрізь. Але є певні моменти, коли християнин мусить бути там, де Господь хоче його бачити. Коли ми говоримо, Господь скрізь, я не маю права сказати, я можу не ходити до церкви.
Я можу належати, не належати до якоїсь церкви. Я можу бути скрізь поклонятися і скрізь бути, знаєте, ну, вселенським християнином. Я в це не вірю. Тому що є певний порядок у церкві Господа Ісуса Христа. Так, як був Ізраїль. Можна було поклонитися в Єгипті. Але Мойсей сказав до фараона: ми в цій країні поклонятися Богу не будемо. І на цій землі нам треба вийти в пустиню, щоб там поклонитися Богу. Це було певне місце, де Господь прийме нашу жертву, де Господь почує нас. В Ізраїлі був в Єрусалим, де вони сходилися. І дійсно та самарянка каже: ми поклоняємося на цій горі, а ви кажете в Єрусалимі. Де поклонятися? В душі та в правді. В душі та в правді. Християни, які поклоняються в душі та в правді, вони розуміють, де Господь хоче їх бачити. Де вони мають бути. І це перший пункт, це була умова вийти із Єгипту. Друга умова – це забрати все те, що було в них. Тобто вони мали піти з дітьми, вони мали піти із дівчатами, хлопцями, юнаками і старші люди. Всі мали піти на поклоніння Богу. Для Господа важливий кожна людина. Чи це дитя, чи це дорослий, чи це юнак, чи це старша людина. Не говори, що Бог не дивиться на тебе. Не говори, що Бог не бачить тебе, що ти Богу не потрібний. Ти потрібний Господу. Скажи амінь. Ти потрібний Господу. Немає різниці, в якому ти віці знаходишся. Ти потрібний Господу для поклоніння. І ти маєш стати і йти поклонятися Богу. Друге, все те, що маємо, статки, воно не має бути відділено від нас. Те, що ми маємо, багато чи мало, ми маємо сказати, це наше. І воно не належить Єгипту, воно наше, воно належить нам і нашому Господу. І Мойсей сказав: ні копита не оставимо. Ми все заберемо, воно все піде з нами. Нам цим потрібно служити Богові. Те, що ти маєш, друже, те, що ти маєш, воно має служити для слави Божої. Те, що ти маєш, через це прослав Господа. Скажи слава Богу. Те, що ти маєш, воно має служити для слави Божої. Ви знаєте ще одне? Ми можемо користуватися цим світом. І Господь сказав: ідіть позичайте, ідіть беріть золото, срібло. І вони взяли. Все, що можна взяти, матеріальні речі, все те, що ти можеш досягнути тут на землі, ти досягай з Божою допомогою. Але запам'ятай, все, чого ти досягнеш, все те, що ти будеш мати, видиме, матеріальне, запам'ятай, воно не має служити для ідолів. Воно не має стати ідолом. Воно не має служити для того, щоб поклонятися чомусь іншому, окрім Господа. Вони це взяли. Знаєте, для чого взяли? Для того, щоб збудувати скинію. Для того, щоб прославився Господь. І потім все те, що залишилося після того теляти, яке розбив Мойсей і зростер його, все те, що залишилося, потім послугувало для того, щоб збудувати скинію для слави Божої. Все те, що ти можеш надбати в цьому світі і досягнути, хай не послужить тобі для того, щоб створити якогось ідола, щоб йому поклонятися. Зроби так, щоб воно було для слави Божої. Скажіть амінь.